В Україні продовжують обговорення щодо врегулювання діяльності Телеграму. Посилилася дискусія на тлі нещодавньої реєстрації відповідного законопроєкту. Українські спецслужби єдині в думці, месенджер створює проблеми з точки зору національної безпеки, хоча за його допомогою і можна поширювати потрібну інформацію для українців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. При цьому Росія часто користується месенджером в дезінформаційних кампаніях задля дестабілізації обстановки. Там існують цілі мережі ворожих каналів, що діють під виглядом українських. Водночас повністю заблокувати Телеграм в Україні технічно важко, визнають у Службі безпеки України. Як врегулювати діяльність соцмереж, щоб вони не дезінформували українців, або як цю інформацію блокувати? Поговоримо з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, я вас вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Ольго, блокувати Телеграм чи не блокувати? Це питання знову активно обговорюють. Саме цей месенджер найбільш активно використовує російська влада. Яким чином окупанти ведуть свою боротьбу от в цій площині? Справді, зараз, як ви правильно сказали, посилилися розмови навколо цього месенджера. І я думаю, що це пов'язано не лише з законопроектом, про який ви згадали, можливо, він був наслідком таких розмов. А багато експертів наполягають на тому, що Телеграм справді зараз лишився найпотужнішою платформою, месенджером для поширення російської пропаганди. Хоча є ще й TikTok, до речі, через який дуже активно поширюється ця пропаганда. Нещодавній приклад – це цей ролик, який зняли за участі російських акторів, який спрямований проти мобілізаційних процесів в Україні. До речі, Національна рада зараз розглядає внесення цих акторів у чорний список, так званий, який заборонить, внесе багато санкційних заходів щодо цих осіб. І ще, до речі, хочу сказати, що розповідаючи про цей спосіб, деякі наші телевізійні канали сприяють його поширенню, між іншим. Але це вже питання, напевно, інше. Так? Трохи далі можемо про це поговорити. Що стосується телеграм-каналу та TikTok, чи можна їх заблокувати? Ну, знаєте, заблокувати можна все. І якщо одну кнопку блокуєш, то, як правило, інша починає функціонувати. Тому я би говорила про те, що нам потрібні інші заходи. Нам потрібно домогтися, щоб Телеграм так само, як і інші великі платформи, той самий TikTok, до речі, були регульовані. В Європі TikTok оштрафували вже, між іншим, не один раз, здається, але один із них був за незаконний збір даних про користувачів, були дані про булінг, який поширювався через TikTok щодо дітей, і щодо них працює активно ця закон, який в Європі сьогодні почав працювати вже, який штрафує великі платформи за такі речі. Я думаю, що коли ми допоможемо європейцям внести телеграм-платформу у цей перелік великих каналів, великих платформ, точніше цифрових, а є для цього підстави, коли на них можна буде впливати, то ми досягнемо більшого ефекту, ніж просто будемо блокувати щось. Хоча, до речі, ВКонтакті однокласники, які належать тому ж самому власнику Телеграму, Дурову, були успішно заблоковані. Мені здається, що ніхто особливо від цього не постраждав, правда ж? З іншого боку, дивіться, про TikTok, коли ми будемо говорити. Нещодавно Шольц зайшов у TikTok через те, що
планує поширювати більше свій вплив на ті верстви громадян країни, які користуються ним, це молода категорія. А Байден, готуючись до виборів, зайшов у TikTok. Та що там згадувати про інших, коли нещодавно поширений був ролик, де п'ятий президент України також туди зареєструвався. Тобто це активно використовуються ці мережі, і їх можна використовувати як, до речі, з користю, так і активно поширювати маніпуляції і пропаганду. Я би говорила зараз про те, що, звичайно, інформаційна гігієна – це дуже важливо, і нам треба багато розповідати про те, що в Телеграмі є пропагандою, що є маніпуляцією. Багато про це говорити. Тобто не просто боятися, що тебе захейтять через Телеграм, бо це, до речі, один із способів впливати на ньюсмейкерів, на офіційних осіб. Тобто хейтити їх так і викликати у них страх щось говорити у відповідь, оскільки одразу отримаєш гори лайна на свою адресу. Це також один із способів впливати на тих людей, які могли би давати корисну інформацію людям і аудиторії. Але, знаєте, через Телеграм поширюється зараз так багато такого сміття, яке спрямоване, якраз ось я би виділила дві лінії важливі, які я зараз от бачу. Перше, це поширити оцей водорозділ між суспільством та державою. Навіть експерти, які користуються так повагою у людей, часто коли їм кажуть, а що держава має робити, так із смішком починають говорити, ой, та держава, що там та держава. Тобто оця лінія розвалити суспільство і державу дуже активно поширюється і, на жаль, підтримується і великими новинними платформами українськими. Друга лінія, я би сказала, це поширити також ось цей розділ між військом та суспільством. От учора я аналізувала інформації в деяких великих наших новинних агенцій і помітила, що пишуть, наприклад, таке. Злочинці чи там хтось у мілітарній формі побили ЛГБТ-пару. Ніхто не знає, хто це були, що це за люди. Чомусь треба вписати у заголовок «у мілітарній формі». Це так акуратненько вноситься у свідомість людей, що військові є загроза. Ми ніколи не пишуть, що там злочинці у футболці чи в джинсах на когось напали. А от в мілітарній формі акуратненько вноситься. Або людина у військовій формі чи люди у військовій формі викрали підлітка. Теж невідомо, хто це були за люди, що це за форма, але це акуратненько вноситься в свідомість. От таким чином працює пропаганда. Такого сміття повно в Телеграмі, такого поширення, який Телеграм має, не має ніхто. І коли поговориш з людьми, розумієш, скільки сміття в їхній голові. Тому нам потрібно працювати над тим, щоб ми про це постійно розповідали людям, щоб вони розуміли, що Телеграм не лише засмічує їхні голови, а він ще збирає про них дані, що є свідчення про те, що навіть стерті повідомлення і переписка залишаються на російських серверах. Про це говорили люди, які потрапили в полон через те, що десь там на блокпостах в їхніх телефонах довели, що в їхніх телефонах була така переписка. Якщо коротко, чи вдалося коротко відповісти на ваше запитання. Пані Ольга, тим не менш, наші спецслужби теж реагують на всі ці виклики, на всю цю пропаганду і навіть блокують окремі канали. Чи реально так вичистити інформаційне поле?
Його потрібно постійно чистити. Безперечно, нам потрібно, і ми і вже багато це зробили, і ми в Національній Раді подали величезний перелік російських помийок, таких дрібних і дрібненьких, і більш великих до правоохоронців, для того, щоб їх випалити із цього простору. Вони з'являються все одно, як гриби. І з цим ця робота постійна. Знаєте, як полоти грядку, так постійно треба полоти і ті помийки. Я би сказала, що багато розмов про Телеграм – це корисно. Багато треба, щоб наші журналісти також про це постійно говорили ось, наприклад, і в марафоні, як ми з вами зараз говоримо. І, до речі, зараз теж одна із активних тем, як закрити марафон. Це підхоплюють і великі новинні платформи українські. Як його закрити? Це дуже збігається, між іншим, із наративом росіян, які поширюють це також через Телеграм. Чи ефективна така чистка? Все, що робиться. Пригадуєте, ми колись закрили великі російські канали, потім домоглися, щоб Європейський Союз також запровадив санкції. Тепер ми домагаємося, щоб ці санкції працювали. Зараз такий період, коли російська пропаганда трошки оговталася і почала ефективніше працювати. Як я вже сказала, вони починають працювати через так звані українські ресурси, маскуючись під них, через європейські канали заходять, дуже активно працюють на західну аудиторію. Тому нам потрібно сьогодні сконцентрувати суспільство, громадські організації, медіаексперти, державні інституції разом почати комплексно підходити до цього, не ділитися на те, що ми хороші, а ті погані. До речі, при цьому я хочу сказати, що не забувати про те, що критика, вона постійно має бути. Тому якщо державні інституції є за що критикувати, це треба робити. Але не забувати межі, не забувати, де критика, а де вже починається те, що вкидається, щоб повністю знівелювати, показати всім, що держава неспроможна. Це те, що і хочуть росіяни сьогодні довести. Нелегітимність української влади, неспроможність її. Тому тут треба знати межі. Для цього потрібна професія. Для цього журналісти повинні постійно піднімати також свій рівень. Ну і, до речі, говорячи це, я абсолютно свідома того, що всі ці мої слова також можна перекрутити в Телеграмі і подати як спробу цензури. Я цього не боюся. Нам треба перестати боятися того, як нас намагаються закрити нам можливість говорити і критикувати натомість. У відповідь на те, що відбувається. Дякую вам дуже, пані Ольго, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Великої раді. До побачення. Я нагадаю, це була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.